Дивіться, якщо ми зараз торкнулися цієї теми, ну, перейшли, скажімо так, зі зменшення народних обранців до 300 і до тематики Донбасу, я кожного свого гостя в студії, експерта шановного, я постійно запитую, скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, що Україна, якщо все ж таки буде інтеграція Донбасу і все ж таки Донбас повернеться до України, що зараз Україна може запропонувати людям Донбасу? Це питання до мене? Так, ну, звісно, так. Я ж до вас звертаюся зараз. Питання до влади, звісно. Ні, ну, як ви вважаєте? Ви знаєте, мені ж і телеглядачам дуже приємно почути думку кожного нашого гостя. Ну, наразі лише можуть запропонувати безвіз, яким неможливо буде користуватись. Ну, саме тим людям, які зараз не приїжджали. Тому що фінансовий стан людей, які живуть на непідконтрольних територіях, не дозволяє. Інших привілеїв значних Україна за останні 5 років не зробила якогось прогресу. Замість там економічного тигра, якого нам обіцяли, ми перетворились в корупційного тигра Європи і світу. Не лише в Європі, а й в світі. Ми на рівні африканських держав у порівнянні за рівнем корупції. Тому соціальна сфера провалена. Навіть не треба теоретизувати. Подивимося, як ми піклуємось, по-перше, про військових, які проходили службу АТО, або як ми підтримуємо внутрішньопереміщених осіб. Питання житла. Ну, дуже багато вже повернулося назад. Такою підтримкою. Соціальна економічна підтримка, яка? Тобто немає ні лояльності в створенні робочих місць, немає соціальної підтримки, немає підтримки по освітньому напрямку значної для там дітей одних або інших. Тому, в принципі, запропонувати, крім патріотизму і безвізу, на превеликий жаль, поки що Україна нічого не може. Зрозуміло. Ну, в принципі, десь я з вами згоден, пане Микита, якщо є що додати, як вважаєте, що Україна може запропонувати в Європі людям по Донбасу. СПІДу, по сифілісу. І ні, на СПІДі треба нас доганяти. У вас постійно такий сарказм. Да, з самого початку нашого ефіру. Ми перше місце по сифілісу, друге по СПІДу. Зараз в Києві дифтерії. Мені сьогодні Донбас прийшов платіжки. 2500 за отоплення. Отоплення хай Господь милий. Коли мені при соціалізмі сказали, що це отоплення, розумієте? Я би заставив начальника ЖЕКа мені лично там це на кредит квартиру. Ну, ви знаєте, зараз, наприклад, якщо порівнювати саме ціни на платіжки за житлово-комунальні послуги в Донецьку, наприклад, за ту саму квадратуру, да, то на наші гроші, ну, тому що там зараз російські рублі 400 гривень, за таку саму квадратуру у нас 1600. Тобто запропонувати їм житлово-комунальні послуги, хоча по їхнім цінам, так, якими зараз вони користуються, ми зараз не можемо. Проїзд в транспорті в два рази. А щас якщо перекрити підтримку Російської Федерації, будуть такі ціни? Ні, ми зараз кажемо про однозначно. Ні, зрозуміло. Ну, ми зараз кажемо, що вони зараз мають і що ми зараз маємо. Ні, правильно? Вони тобто це мають. Це дуже багато вони простих це мають людей завдяки, не знають великої політики. Це вони це мають завдяки тому, що Газпром качає газ. Ага. Ось і все. І цим намагались купити і президента Зеленського під час перемовин, і зараз 19 грудня перемовини те, що 25% знижка. А ви не хочете нам компенсувати все те, що ви зруйнували в Україні, якщо на те пішло? Ні, дійсно, тому, я з вами згоден. Тому більш тут залиште їх підтримки, хай вони виведуть війська, перестануть їм давати дотаційний газ, виведуть звідти рубль. І побачимо, як вони будуть там. Ти знаєте, жити. Таким чином можу сказати, що якщо ми повернемо, от пан Руді Джуліані сказав, що за часів Порошенко більш ніж 100 мільярдів було виведено з України, у нього є на це все докази. І якщо зараз ми скажемо, що давайте, якщо ми зараз повернемо 100 мільярдів в Україну, якщо ми зараз не, скажімо так, дуже багато повернемося буде на машині часу назад, то все буде по-іншому. Ну, тому, знаєте, давайте не будемо там щось придумувати, а зараз